Дякую, Василію. Владико Теодор, всечесні отці, преподобні брати і сестри, високодостойне товариство. Найперша моя подяка Богові за можливість свідчити тут і тепер. Отже, я Мирослава Гриценко, донька Ірини Пінька, сестра Панастеця. З ласки Божої, в 53-му році, після повернення з Сибіру мого тата, якому на той час вже виповнилося 47 років, я прийшла у світ. Світ з подвійним обличчям. Було життя таке, як у всіх. Життя до порогу, у таїнстві і життя за порогом хати. Я виросла в родині, яка дала численні наші покликання на початку минулого століття. Рідні мого тата, сестра, дитина з Кромачки, багатолітний настоятелька в Кракові, сестер Йосифіток, брат Василь, столітній монах, отців редентористів, 80 років життя було монашим подвижництвом. І їхні двоє рідні, отець Степан Захарків, редентурист, Августина Захарків, Софія Мерва, Магдалина Дурдела, отець Григорій Дурдела. Коли в 46-му році після псевдособору усім тим, хто був за порогом, здавалося, що церкви вже немає і не буде. Та на противагу була ціла плеяда інших – простих двірників, кочегарів, лаборантів, бухгалтерів, санітарів, книгонош, у скромному одязі, завжди стриманих, таких, які не мали багато друзів. Були мовчазними в товаристві. Вони були іншими. Вони були інші гартованого духу. І жили вони за правилами. Це були ті інші, хто випромінював світло тихо і підтримували життя катакомбної церкви, приречені на мовчання. Життя в підпіллі – це був виклик. Його можна було прийняти, а можна було й відмовитися. Кожен робив вибір свідомо і добровільно, по-іншому бути не могло. Це було або як вижити, щоб не зрадити і зберегти віру в далі життя. В цей час мій стрийко, брат Василь, який працював за Господом Золочівському училищі, піклувався родиною, 9 дітей лишилися після замордування його брата і сестри, яких він дав освіту і вивів у люди з дозволення ієрархії. У моїй хаті безпосередньо здіялося служіння підпільної церкви. Старі стайні на вулиці Котляревського, де мої батьки вперше мали мешкання, мене хрестив отець Володимир Стирнюк. Із його дозволу, щоб ніхто не видав, хрестним був визначений мій стрийко, брат Василь. І не раз, коли були богослужіння, це вже було після того, як я мала катехізацію, проводила мати Юлія в Золочеві, все кликали двох-трьох дівчат, приїдьте, то Золочева, то зі Львова, то з Тернополя. І ми так приїжджали на канікули до них на 2 тижні, щоб мати уроки катехізації. Ну, але висповідатися, запричастятися в 10 років, 63-й рік, ще не було таких домашніх церков, і були діючі римокатолицькі церкви, в Золочі якраз був костел, отецінський, перша сповідь. І оцей страх вдома до порогу, ти за порогом нічого не можеш говорити. Ти ні з ким, з дівчатами, з дітьми не можеш ділитися. І під час сповіді питаюся, отче, ну як мене спитають в школі, чи я вірю в Бога, що ж я маю сказати? Дитинцю, не бійся. А ти спитай, хто ж такий Бог? Який той Бог? Вони тобі будуть розказувати, та він поїхав в космос, він на літаку, там він бачив зорі, лапав, місяць лапав, нічого нема. Ти ж такого не віриш? Ти віриш в Тройці Єдиного, так. І от постійні науки під час сповіді, вони давали таку силу віри, щоб не заламатися. І не раз, як в нашій хаті постійно правилися служби Божі, ті служби Божі якісь мали різні такі конспіративні елементи, то збиралися люди, пригадую, дуже пізно вночі, і тріскучий мороз, аж було чути ті кроки,
не раз сусід каже, ну що це, ще не всі Филони закопав, на що тато йому бажав доброго здоров'я. Тато мій був з Вишнівчого коло Зарваниці, люди приїжджали, розказували, там такі колючі дроти, все обгороджено, нікого нема, але люди так хочуть молитися. Ти знаєш, Стефане, приходять кубками, то десь там молебень заспівали, то десь там. І він каже до мене, ти знаєш, поки я живу, я тобі мушу показати ту Зарваницю. Ну це мені було, може, 13 років. Їдемо в Вишнівчик, з Вишнівчика десь 4-та година, ще сумерки, ще такий туман. Так як нині бачу той туман. Ішли ми лісом, таких так холодно було, морозно, це рання весна. Пташки так співають, і по нинішній день той самий спів співають. Промінь через дерева йдуть, дивимося, ми взагалі не бачили, не знали, що там є, обгорівши такі камені того фундамента знищеної каплиці. Нас було тільки троє. Помаленьку, помаленьку, сонце догори. І вже десь 50 чоловік, і ми так змерзли, і нас обгорнуло людське тепло і Боже, і була служба Божа. Це такі епізоди, вони на все життя запам'ятовуються. Я часто дітям говорю, що в мене той страх сидить, що в кості дотепер. Вони до кінця мене не розуміють. І вже будучи студенткою, не раз ми приїжджали до Львова, так само хотіли десь мати і службу Божу, і сповідь. Але так же родина каже, ви знаєте, наші отці редемтористи, але на той час ці редемтористи якраз і курували Тернопільщину Поділля. Там в кутику, в катедрі, в Римокатолицькій, сидить отець Смаль Євген. Він навіть від тих сповідей, так і по життю, він такий був згорблений. І до нього весь час була своя черга греко-католиків до сповіді. І так же було визначено зліва, лівий престолик, ліва черга. Це були наші віряни. В 67-му році повернувся з Сибіру доктор історичних наук Євген Кравчук, який сидів з патріархом Сліпим. Це була людина високої інтелігенції, культури. Підпільно йому було виділено таїнство священства владикою Величковським в присутності брата Василя. Йому заборонено було жити з родиною в Тернополі, яка мала помешкання тільки в Золочеві. Я, будучи студенткою медучилища, не раз ми ходили до нього на службу Божу. Такий таємний престолик, подвійні двері, відкрилася шторка, а за нею якраз відразу вітер. Такі оці елементи конспірації, вони якось так і виручали, і утаємнювали ту тайну Євхаристії. Навіть мого стрийка в кутику був такий престолик і лампадка, і весь час вона світиться. Я кажу, на що ви ту лампадку світите? Ти не маєш питати, ти маєш тільки молитися, воно весь час має світитися. Отець згадували, що це були таємні такі кивотики. І як вже стрийко помирав 100 років в монастирі, вже ми складали тіло, я дивлюся, Господи, той самий кивотик. Така маленька, на маленьке пуделечко, і така кутушка намотана, і була фіраночка, і там жив він, Христос Спаситель світу. Ну, передати ті почуття непросто. Одного разу померла недавно їм ось ця Євгена Кравчука. Ідемо на панахіду, і ті сходи. Знову пригадуюся і кажу до себе, скільки я разів по тих сходах ходила. Отець Євген був високого такого інтелекту і каже до мене, прийдіть до мене на службу Божу, прийдіть до мене. Я дам уроки нашої церкви, уроки історії, візьміть з собою студентів. І далі та конспірація, то якесь яблуко, то якесь печиво, то тонометр тиск міряти. Вони, родина вже була на чеку, родина вже мала відкриті двері, вони вже відчували, знали годину, хто приходить, як приходили студенти на ті лекції. Десь в середині 70-х років брат Василь говорить, в нас буде новий гість. Не брат, не священник, не друг, гість Михась. А чого ви кажете, його гість Михась? Ну то добре. І переді мною якраз сидить гість Михась, постійно усміхнений, очі світлі,
сіяють, ну, лице світиться. Готовий говорити і говорити, і розказує, і жартує, і на всякі теми. Думаю, ну що ж це за такий Михась? І далі дуже довго переді мною, може кільканадцять років, я не знала, хто такий Михась. В кінці він приїхав до Тернополя в супроводі сестри, яка приносила саквояж, там були всі речі для священичі, для служби Божої, і це вже був отець Михайло Саприга. Ясність, світлість розуму випромінювали. Постійно з його спогадів, і я вже потім зрозуміла, чому він весь час збирався в фенолон під час служби Божої, а я весь час вбираюся. Де би я не був, я весь час збираюся. Оце готовність його жертви, готовність такого сильного духу, що я вбираюся і я співаю всю службу Божу і проповіді глибини. Це свідчення для людини і людини, який дух тоді панував. В 63-му році ще один такий випадок. Закликав мене стрийко, я тобі один раз скажу і більше не повторю. Нашого митрополита звільнили. Це десь було мені 10 років. Тоді він мені розповів, хто такий наш патріарх Йосиф. Це наш тато, який поїхав до Риму до другого тата. Більше нічого не питає. І десь 84-й рік вже заповіт був на Україні Йосифа Сліпого. Брат Василь взяв мого чоловіка і в підвалі, отой сам видав, робили книжки, робили заповіт. Ми перші прочитали його, ми не вірили в то. Якісь такі ну, космічні мрії, просто не вірили. Ну, але десь так підкрадалася якась надія. І коли мій чоловік змінив працю в обласному онкодиспансері, весь час цей режим чатував над родиною і хотіли довідатися за родину, хотіли якийсь вплив того терору далі продовжувати. Закликав його головний лікар і каже, Йосиф, що я імів? Що я імів? Всю подноготною, твою і дружини, всю провірили, нічого не знайшли. Вони не знайшли, що родина жінки – баптисти. Ти поняв? Ні, мене баптисти. І тоді не один раз ангажували до співпраці в КГБ. Не раз він каже, я вже змучився тими опорпунктами, викликами і так далі. Але це вже були роки відлиги, крига рушила. І навіть той сотрудник каже, ти знаєш, ми просто хотіли тебе, бо ти в такій родині, зять, і ми хотіли тебе мати свого агента, щоб ти нам з нами чимось ділився. 89-й рік. До нас під'їхало таксі. Свідки в монашому габіті вийшов отець Ігор Возняк. В монашому габіті. Хрестити мого сина Степана. Ми всі стояли вікні шоковані. І ми говоримо, він же не боїться. Ну, як він не боїться, чого нам боятися? Аж 200 разів написано в Євангелії, не бійтеся. І так заповіт почав втілюватися в життя. Я дуже люблю цю фразу глави нашої церкви, блаженнішого Ярослава Шевчука, патріарха. Колись родина зберегла церкву, а тепер церква має зберегти родину, як не згасне вогнище життя і здоров'я народу. Дякуємо. Є надія.